із ситуації в Авдіївці, яка стрімко погіршується, на тлі термінового перекидання бійців 3-ї окремої штурмової бригади для посилення українських військ. Яким ви бачите розвиток подій в місті, довкола Авдіївки, якою є зараз ситуація, про що можна говорити в прямому ефірі, та чи варто готуватися до можливого нашого відступу із міста? Ситуація дуже складна, важка, і треба розуміти, що наші військові при необхідності будуть приймати відповідні рішення. І ще раз наголошую, що тут немає ніякого катастрофічного питання. Справа в тому, що саме місто майже знищено вже вщень, от його майже не існує з точки зору взагалі як міста. Тому ще раз наголошую, на війні взагалі немає жодного дня, який був би легким. Починається з 24 лютого, кожен день війни – це складний, важкий день боротьби за нашу перемогу, за нашу незалежність, за нашу рідну землю. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, тобто як нам реагувати на ймовірний відступ? І правильно тут варто наголосити, що життя українського бійця та й кожного українця – це наша найважливіша цінність. Життя кожного громадянина нашої країни – це для нас максимальна цінність, от, за яку ми маємо боротися. Те, що стосується словосполучення «відступ», от, ми такі словосполучення не використовуємо, вони є абсолютно некоректні. Є розуміння, що за потреби військові мають здійснювати ті чи інші маневри для того, щоб досягати того успіху, який вони мають досягати. Для цього нам треба розуміти, що життя наших людей є безцінне, от, і за необхідність, ще раз наголошую, командири мають право приймати ті чи інші рішення. Ще раз наголошую, не треба от цього робити якоїсь трагедії, маневри на війні – звичайна справа. От, і коли починають дуже багато до цього приділяти уваги, розповідати, що це, там, як казала класик, от все пропало, насправді війна – складна річ. Ще раз наголошую, якщо за потреби необхідні будуть маневри, вони будуть здійснені. Також українців просять сьогодні не ігнорувати повітряні тривоги. Це пов'язано із тим, що окупанти, ймовірно, захочуть помститися за втрату великого десантного корабля. Цезар Куніков, який пішов у воду, під воду, точніше, учора, 14 лютого, про це повідомляв решта повітряних сил Збройних сил України щодо реакції на повітряні тривоги. Чи спостерігається з боку росіян, з боку ворога накопичення ресурсів і підготовка до ймовірного нового обстрілу в найближчі дні, а можливо навіть і в найближчі години? Те, що стосується обстрілів росіян, треба розуміти, у разі оголошення тривоги мають всі обов'язково виконувати ті заходи, які мають виконувати, обов'язково знаходитися в містах, в якому вони будуть почуватися себе безпечно. От, якщо хтось не дотримується, майте на увазі, що це можуть бути дуже-дуже складні для вас наслідки. Те, що стосується атак ворога, воно не має значення, чи то за корабель, чи то за інші речі. Іде війна, і вони атакують нашу країну, атакують наші мирні місця в будь-який день, незалежно від того, що відбувається. Відносно того, що наші Збройні Сили нищать їх Чорноморський флот, от, так це наше завдання, воно було, є і буде, і це не остання втрата Росії, я більш ніж в цьому впевнений. І хочу зауважити, що після цих подій, які відбувалися останнім часом на Чорному морі, от, знята команда ще Чорноморського флоту Російської Федерації з посади. Ну, принаймні, таку інформацію ми на сьогоднішній день вже отримуємо із болот в Московії. Пане Олексію, також от в продовженні теми цього десантного корабля, те, що 14 лютого біля Алупки було його знищено, і оскільки окупанти перетворили зараз свої десантні кораблі на пароми, і відповідно ними вони можуть перенаправляти там техніку, боєприпаси та інше, наскільки знищення, пошкодження військового корабля цього і не тільки, а в загальній кількості те, скільки нам вдалося знищити, наскільки це болісний удар по логістиці окупантів, та чи відомі вам додаткові деталі не тільки про ось цього командира, про якого ви сказали, але й про екіпаж, і так само про те, що, можливо, могли окупанти перевозити на цьому кораблі вчора? Вони перевозять засоби ураження, вони перевозять техніку. Маєте рацію, коли ви кажете, що вони використовують ці кораблі для пересування, перш за все, скажімо так, от, допомогу на тимчасово окуповану частину нашої території в Крим з іншої частини
Росії засобів ураження, боєприпасів. І тому знищення кожної одиниці такого транспортного засобу, військового засобу, це для нас велика перемога, а це проблема для Російської Федерації, для їх військових. Також, коли Збройні Сили України, Сили оборони знищать все ж таки цей Керченський міст, російські війська, певно, що опиняться в такій пастці, в мишоловці, тому що коли... Так, ну, коли вже не матимуть військово-десантних кораблів, то вибиратися зможуть або на літаках, або ж там на гумових надувних матрацах. Виходить, що дійсно тоді виходу не буде, якщо все ж таки флот Російської Федерації повністю буде знищений. Я можу сказати, що історія повторюється, і Крим неодноразово ставав містом, з якого, скажімо так, відпливали велика кількість людей. От колись це були патріоти, колись це були інші люди. От а цей час це буде окупанти. Вони точно будуть звідти тікати, і ми зробимо все можливе, неможливе, щоб це сталося якомога скорше. Пане Олексій, також до наступних запитань і те, що так само хвилює українців, це засідання Рамштайн. Учора відбулося засідання контактної групи з питань оборони України. І давайте спробуємо виокремити, що нам конкретно пообіцяли наші партнери, найголовніше, чи цього ми очікували, і в які терміни нам обіцяють поставити ту чи іншу зброю, звісно, без конкретних дат, а в загальному це найближчим часом, чи все ж таки потрібно і варто буде почекати? Я хочу зауважити, що всі спроби Російської Федерації внести розбрат в країни, які допомагають нашій країні, зазнали фіаско. От пам'ятаєте, що останнім часом особливо дуже часто вони розповідали, що Захід не буде нам допомагати, що партнери, скажімо так, вже трошечки пристали від цієї війни. Цього не відбувається. Відбуваються засідання на самому відповідному рівні для цих засідань. І я хочу зауважити, що всі домовленості, які виконуються нашими партнерами, вони обов'язково рано чи пізно виконуються. Якщо є якісь затримки, то це суто технічні затримки по тих чи інших причинах. Всі домовленості, які ми отримуємо від наших партнерів, вони виконуються. Більш того, я більш ніж впевнений, що в цьому році от ми отримуємо те, що стосується тих дронів, те, що стосується F-16 і багато іншої техніки засобів ураження ворога, обов'язково буде на нашій території для того, щоб ми просувалися вперед і ще раз вперед до нашої перемоги. Так само пам'ятаємо, що партнери самі говорили про необхідність надати Україні зброю далекого радіусу дії, тому будемо очікувати і сподіваємося, що саме такі далекобійні ракети, які нам обіцяють, вони невдовзі будуть на території нашої країни. Пане Олексію, також про те, що відбувається на території Росії, нас не може не тішити, що там щось горить, вибухає, і безпосередньо велика пожежа на нафтобазі у Курську сьогодні була вночі, і в Росії, звісно ж, заявили про атаку українських безпілотників. Якщо говорити про усі вибухи бавовни на нафтобазах на території Росії, які задіяні у постачанні окупаційного війська, саме паливно-мастильними матеріалами, наскільки це зараз зриває забезпечення військ окупаційних? І чи відчувають росіяни саме зараз дефіцит, враховуючи ті попередні так атаки, які були здійснені на території країни-агресора? Я можу сказати, це точно їм не допомагає. Кожна знищена нафтобаза, кожен знищений об'єкт, який має безпосереднє відношення до війни на території нашої країни, от знищений на території Росії, от це буде продовжуватися. Ми не збираємося зупинятися в цих своїх діях, тому що ці об'єкти несуть перш за все загрозу нашим громадянам, нашим дітям, от людям похилого віку, які ця мерзота періодично, коли атакують наші мирні міста, от які не приймають участі в війні безпосередньо, тому що воюють військові. От вони за це будуть обов'язково покарані, і ми будемо цю роботу продовжувати. От і проблеми на Росії, вони обов'язково будуть накопичуватися, рано чи пізно прийде до того, що там в Росії будуть відбуватися процеси, які приведуть от деколонізації от на Росії.
Також росіяни почали готувати свої військові аеродроми до можливих ударів. У різних регіонах Росії провели певні навчання. Про це повідомляли The Moscow Times. Що варто тут і нагадати, що Сили оборони України неодноразово били, атакували військові аеродроми і на території Росії, і на території тимчасово окупованих так Росією території, саме українських територій. Тож, враховуючи такі навчання, які відбуваються зараз на території Росії, до чого готуються? І, певно, щось відчувають, оскільки є вибухи, є бавовни не тільки на нафтобазах, а, можливо, будуть на аеродромах? Я хочу зауважити, що якщо у нас є спроможності добратися до Санкт-Петербурга, як вони скоро, мабуть, будуть перейменувати в Ленінград, то майте на увазі, що всі об'єкти, які будуть під зоною ураження наших Збройних сил, вони обов'язково будуть уражені. Питання тільки часу, коли це буде відбуватися. Я не буду зараз в ефірі наголошувати, що це за програма, як вона діє, що це за операції, але можу сказати, що, і перш за все, подякувати всім, хто в цьому приймає участь. І цілі, які намічені Верховним Головнокомандувачем Збройних сил України, нашим президентом, обов'язково будуть знищені. Про президента України далі. Володимир Зеленський у п'ятницю, 16 лютого, відвідає і Німеччину, і Францію. Про це офіційно повідомила вже прес-служба Офісу президента України. Які цілі візитів і чого варто очікувати від цих зустрічей? І куди президент, ймовірно, полетить, куди далі продовжить своє турне після Німеччини та Франції? Те, що стосується пересування президента, це закрита інформація. На сьогоднішній день те, що дала прес-служба, маєте рацію, це Франція і Німеччина. Подальші кроки нашого президента, вони є закриті з точки зору безпеки, перш за все. Те, що стосується відвідання Франції, з великою долею вірогідності там буде підписана угода, початок, який було положено на Вільнюському натовському саміті, про безпеку і про допомогу нашої країни з Франції. Те, що стосується Німеччини, там буде конференція, Мюнхенська конференція щорічна, яка відбувається в лютому місяці, там, де збираються лідери світу і проговорюють, який має бути світ. Очікуємо результати цих візитів і зустрічей. Звісно, завтра протягом усього ефірного дня будемо це обговорювати і вже будемо знати більше деталей. Також не менш важлива тема, яку хочеться зачепити. Сьогодні стало відомо, що у Білорусі запровадили режим контртерористичної операції у частині Гомельської області. Цей регіон межує відповідно з нашою країною. Район знаходиться біля кордону з Україною. З ним межує конкретно Житомирська та Рівненська області. Чи відомі вам причини проведення цієї контртерористичної операції, точніше режиму, ведення режиму контртерористичної операції, що це таке та до чого в цьому випадку готуватися? Чому запитую, щоб українці або не хвилювалися, або ж навпаки, тому що всі ми пам'ятаємо повномасштабне вторгнення, коли ніхто не знав, ніхто не очікував, ніхто не був повідомлений і сталося, на жаль, те, що сталося. Те, що стосується території Білорусі, ми відслідковуємо ситуацію, яка там на сьогоднішній день відбувається. Це не перші заходи, які вони там вживають. Нам не треба з цього приводу аж занадто там хвилюватися. У нас є чітке розуміння, що військові наші знаходяться в відповідних містах дислокації, і у разі необхідності вони обов'язково будуть надавати відповідний супротив. Дякую вам за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую за ваші відповіді. Нагадаю, що секретар РНБО Олексій Данілов був на прямому зв'язку.